а як нам бавиться? Возьмите так Вкусняшек много. Блин, класс вообще. Сладости, водичка, сыр. Что убрать? У вас скільки чоловік? Ви один? Четыре. Нас двое и двое детей. Давай вот сюда, складывай. Давай, точно. Чай. Сладости давай. Так, і сюди. А я положила. Два. Двое вас? Да. Зубна паста. Мило, зубна паста треба? Давайте. Я б поклала долу. Так, Шурик получився одна сім'я. Це ж яка підтримка для нас. Як ні світу, ні газу немає, ми на кострі варимо їсти. То це, звісно, підтримка. І дуже велика підтримка. Спасибо цим волонтерам, що вони трудяться. І нас годують, і дітей годують. Сумку давайте. Скільки вас? Тут великий чай, якщо є можливість, може скинути. Ну, кілограм, я не знаю. А, ну вот это вот. А там хто? Уже. Такий мужчина в мене, він так забере. Давайте я ось. Іди, забирай. Валі, бери. Троє дорослих. Двоє дорослих. Давай я. Тут рамка ровная. Вот еще коробка свободная. Спасибо, на Наташа. Водичку дати?
Дайте, будь ласка. Ми просто виїхали звідси ще 6 числа. Приїхали ось тільки в суботу. У мене сльози, я не зможу. Це дуже важлива допомога. Криша є над головою. Добре, що хоч є куди повернутися. І своє є своє, де ми не були на чужій, але своє є своє. Двоє дорослих і двоє дітей. В даний момент роботи нема ні в мене, ні в чоловіка, і це хата в нас повністю згорівша, і в нас, і в брата разом, то це средство виживання. Важко, ми 9 днів сиділи в погребі. Ми тільки 6 березня сюди вибралися. Котик, ти його зараз пече. І на чому ти? Ну я ж тому і... Воно машина за маршруткою стоїть. Вона мене прикрила. Так. Місто гороха муку.